У суботу у великій залі Палацу культури імені Леніна був справжній аншлаг. Слов'янськ вперше приймав змагання такого рівня. Відкритий чемпіонат Донецької області з бодібілдингу, фітнесу, бодіфітнесу та бікіні. Знаєте, робота над собою – це, мабуть, найтяжчіша робота. Учасникам, ті, які вийдуть сьогодні на сцену, удачі. И каждый из них, наверное, достоин уже большого уважения тем, что он сегодня выйдет на эту сцену. На сцену виходили і аматори, і призери та переможці змагань світового рівня. Були представлені групи від дитячого фітнесу до абсолютної категорії, тобто класичного бодібілдингу. М'язами вигравали спортсмени з усієї Донеччини. Рецепт какой? Это только занятие в зале или может быть какая-то особенная диета? Ребята, это диета и занятия. Еще надо с ума по этому сойти немного. То есть каждым делом надо быть немного повернутым, чтобы достичь какого-то успеха. Окрасою свята стали виступи жінок. Судячи з видовища, їх важко назвати представницями саме слабкої статі. Вони змагалися з фітнесу, бодіфітнесу і в порівняно новій категорії – бікіні. Першість у категорії бодіфітнес здобула дебютантка з Макіївки Олена Юніна. Дієта строга і усердні старання в спортзалі. А от насчет питання, ви дозволяєте собі іноді сладості? Ну, на момент предсоревновательный – нет. Сладкое исключено. А вообще? Я сластена, я очень люблю сладкое. На кого больше внимания обращаете, на мужчин или на женщин? Ну, конечно же, на мужчин. Ну, и на женщин тоже. Ну, и на женщин тоже, красивые, да. Найбільше призових місць – 4 – здобули спортсмени з Донецька. У категорії «Класичний бодібілдинг» переможцем став спортсмен зі Слов'янська Костянтин Тарамали. Попереду у м'язистих хлопців і дівчат – змагання у Мадриді, Севастополі та Донецьку.